Мистецтво, яке лікує. Що ви робите, коли відчуваєте, що захворіли? Приймаєте пігулки? А чи можна лікуватися від поганого настрою, роздратування чи перевтоми? Звичайно ж, можна. І тут на допомогу нам приходить мистецтво. Мистецтво звуків, слів і барв. Улюблені книжки, цікаві театральні вистави, відвідування музеїв і концертів – усе це впливає на наш настрій та самопочуття. Але не тільки споглядання творів мистецтва приносить нам задоволення. Процес творчості – ось що є універсальними ліками для душі. Вивчаючи вплив мистецтва на людину, дослідники Сьюзен Хайн, Сьюзен Ван Хорен і Гіль Хатшемакерс дійшли висновку, що заняття творчістю заспокоюють, відволікають від негативу і допомагають упорядкувати думки. Але не тільки живопис може впливати на стан людини. Декоративно-прикладне мистецтво, яким здавна займалися в Україні і інших країнах світу, також добре впливає на людину. Процес створення виробів захоплює, дарує позитивні емоції. Тому писанкарство, вишивка, кераміка, плетіння з лози, ткацтво, розпис та інші види декоративно-прикладного мистецтва – прекрасно сьогодні застосовуються в арт-терапії. Арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, заснований на мистецтві та творчості. Іноді під арт-терапією мають на увазі тільки терапію образотворчим мистецтвом з метою аналізу та позитивного впливу на стан людини. Хоча можливості інших видів мистецтва також дуже великі. Коли ми глибоко занурюємось у творчий процес, усе навколо перестає існувати. Творчість нас захоплює повністю. Мистецтво як творчий процес дає змогу людині виразити себе, відкрити в собі творчі нахили й таланти, допомагає відповісти на одвічні запитання: що таке світ, у якому я живу? Хто я в цьому світі? Саме творчість спонукає людину по-новому подивитись на звичні речі. Монотипія – це різновид графіки, виконаний шляхом малювання на гладкій поверхні, яка не поглинає фарби, з подальшим відтиском на папері. Техніка виконання роботи монотипія – крок за кроком. Thank you.
Дякую за перегляд. До зустрічі!